Хотілося б, щоб ми рухалися крок по кроку. Треба повісити якусь величну ідею. Волинь, Галичина – це територія Польщі. Я не працюю як професійний історик. Нарешті, ми дісталися... 43-го року. 100% цей конфлікт був вигідний Совєтському Союзу. Якби не були глибинні причини цього конфлікту. Давайте я буду визнавати, що я повинен знати. Навіть те, що було 100 років тому, накаляємо і накаляємо оцю атмосферу. Можливо, виносити прізвище. Пане Юрію, на мій погляд, не належить до тієї меншості українських істориків. Коли людина не дає мені слово сказати. Я вам даю, але ви використовуєте зневажливий тон. Все буде тоді. Коли? Коли? Це реакція українців на політику Польщі дуже жорстока. Ще раз, я своїх не виправдовую. Польська політика пацифікації – це сотні репресованих українців. Ставлю цей факт під сумнів. Добре. Великодержавницький шовінізм. Наступного разу я просто буду засікати, скільки ви до цього говорили. І все. І більше нічого не треба. Я щиро вітаю всіх, хумурований лів. Сьогодні будемо говорити на тему, яка знову піднялася чомусь у нашому інформаційному просторі. Мені дивно, чому саме зараз, чому саме в такому контексті, як вона піднімається. Мається на увазі тема Волинської трагедії, яка сталася на території нашої країни, частково на території Польщі у 42-му, 43-му, 44-му і навіть 45-му роках, яка в тому числі польськими істориками називається, ну, конкретно як Волинська різня. Я запросив людей, які, на мій погляд, можуть з різної точки зору і з різного боку подивитися на цю ну, дуже контроверсійну дійсно тему і розказати і свій погляд, і погляд, вочевидь, польської сторони та української сторони. І саме головне, мені б хотілося почути і або знати для себе, ну, просто зрозуміти, які є шляхи виходу з цієї для когось патової, для когось навпаки нескінченної з політичної точки зору ситуації. Юрій Митрофаненко, доктор історичних наук і викладач Інституту підвищення кваліфікації вчителів. Він не просто дітям викладає або студентам, він викладає вчителям. Тому цікаво, як змінюється в тому числі історіографічно ця тема, як змінюється підхід і що мають знати не тільки діти, студенти, а все ж таки і вчителі з цього приводу. І голова польського товариства. Ми тут з Олександром Івановичем говорили про польське землятство, можливо, польська діаспора і так далі. В якому випадку громадської організації «Полонія», головний поляк Кропивницького, скажімо так, Олександр Іванович Полячок. Скажіть, будь ласка, от мені здається, що досліджена тема вже ну, на 200%. На 200. Але все одно з'являються якісь там нові аспекти, хтось відкриває щось інше. Як завжди це історики люблять, ви мене зрозумієте, один з одним казати, ні, цю тему не можна розглядати тільки в 43-му році. Її треба брати ширше. І кажуть, що треба брати там... Відчуваєте, що у вас була ось історична освіта? Вона є, вона ж нікуди не дінеться. Це було провокаційне. В голові застряла, так. І тому там В'ятрович пише книжку про... І називає це по-іншому уже. Да? Якщо тут Волинська різня, кажуть, то там В'ятрович починає називати це Другою Україно-Польською війною. Чи Польсько-Українською, правильно? Так. І хтось, знову ж таки, я... От, прізвищ не запам'ятав, але хтось з львівських істориків, навіть В'ятровича, що взагалі, як це можна його визнати неправим, каже, ні, треба ще далі брати з 39-го року, тому що тра-та-та-та-та-та-та. От скажіть мені, будь ласка, що змінилося у вашому сприйнятті, як, от коли ви вперше узнали про цю тему, да? І зараз, що змінилося, які ви для себе відкрили? Я з Олександра Івановича хотів би вам ще. Будь ласка. Добрий день, дякую за запрошення і дякую за те, що є можливість обговорити таку дійсно важливу тему, яка, як ви правильно сказали, час від часу виринає на перші рядки там, якихось повідомлень, входить в порядок денний, ніби затихає, потім знову виринає. Я вперше дізнався про це ну, років, може, 20 тому. Хоча деякі факти, я вже заднім числом згадував, що щось таке раніше, якісь окремі уривки інформації були.
Натомість більш-менш цілісно уявлення про ці події я склав буквально, ну, може, 10 років тому, коли польська еліта політична цю тему взагалі поставила руба і прийняла рішення на рівні парламенту, засудила дії частково обох сторін, але все-таки головну відповідальність за ці трагічні події поклала на українську сторону, вживши формулювання «злочин з елементами геноциду». І от тоді я вже глибше занурився в цю тему, подивився, і що думають з цього приводу українські історики, не кажучи вже про політичних діячів, і що думають з цього приводу польські історики. Потім знову я доповнював свої знання з цього приводу і, ну, як на мій погляд, є достатньо підготовленим сьогодні до нашої розмови. Юрій Станіславович, ви як... розвивалося ваше знання. Хочу би доповнити думку Олександра і вашу про те, як поляки називають ці події людобойство. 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 Знаєте, воно навіть термін такий звучний. От, людобойство. Відразу ти от чуєш його, і тобі щось таке, якась така жахлива картина уявляється. Ну так, да, вже близько до геноциду. Людобойство, щось таке. Воно дуже-дуже звучне. Стосовно цієї теми, коли, знаєте, так почав ловитися на думці, коли я, випускник історичного факультету, про цю тему почув. Ну, точно в 1994-1999, коли я навчався, нам ніхто про людобойство не розповідав, і про конфлікт на Волині так само я не чув. Викладаючи в школі вже потихеньку ця тема, вона потрапляла в українські підручники історії про те, що був конфлікт між поляками і українцями, ось українцями на Волині. Говорили про неї дуже-дуже обережно. Потім, як кажуть науковці, ця тема не була моєю в сфері наукових інтересів. Тема стосунків поляків-українців на Волині, коли я почав її реально досліджувати. Тут я хочу подякувати таким людям в лапках, як Олег Царьов і Вадим Колісниченко. Пам'ятаєте? У нас були такі люди, які в 2012 році вони зайшли в український парламент після виборів 2012 року. І Царьов і Колісниченко почали організовувати в українському парламенті виставки на тему Волинської різні. Ну, знаменитий діалог Романа Скрипіна і Олега Царьова. Коли почалась Друга світова війна, Волинська різня, так далі. І мене... Там, де це... Що? Да, Волинська різня. І потім, коли почалась Друга світова війна, давайте розповім, що таке Волинська різня. Причому мене це зацікавило, що ні Колісниченко, ні Царьов, вони ж не є фаховими істориками, щоб на такі теми серйозні говорити. Тобто вже маємо підстави думати про те, що ця тема виникла з політичної точки зору. І зараз те, про що ви говорите, таке іде політичне підігрівання цієї теми в Польщі. Тепер трохи історичного контексту, щоб зрозуміти цю тему, коли я почав нею цікавитися, фактично з 2012 року. В 2016 році в Музеї мистецтв 11 липня, це, до речі, коли поляки вважають цю дату трагедію, масові там вбивства, була прочитана лекція в тодішньому художньому музеї, нині Музеї мистецтв, на тему саме, увага, Волинської трагедії. Ось давайте пограємо, просто послухаємо додому, які терміни ми використовували. Волинська трагедія, ваш термін, потім поляки геноцид і тут людобойство. І тут головне зупинитися на визначенні, так, трагедія, геноцид чи все-таки людобойство. Для цього невеликий історичний екскурс. Як поляки упродовж тривалого часу називали Волинь? Східні креси. Тобто, що таке східні креси? Східна частина польської держави, на їхню думку. Отже, доведеться зануритися в глибину історії. Дозволите мені хвилин 10 так? Ой-ой-ой! 5. Ладно, 5. Пане Юрію, дивіться, хотілося б, щоб ми рухалися крок по кроку. Ну, крок по кроку, і так. І нашим слухачам буде легше. Перше... Так, тому що є люди не підготовлені. Ну, я ж хочу підготувати. Зараз. Перше так. Питання було, я обмежився виступом на нього, відповіддю. Коли ви зіткнулися і да, як я, тому, ви, я зараз може обмежимося відповіддю на це питання, тобто ви відповіли вже,
каже, що в 2012 році, коли особливо почали цю тему висувати агенти Кремля, скажімо. Ні, ну давайте так. Окей, тоді давайте зазначимо ще ось один момент, що ця тема, наголошую, під назвою «Волинська трагедія», вона вивчається, ще раз наголошую, в програмі. Передбачається вивчення з історії України в 10 класі. І більш того, є, вона є в програмі ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання, і НМТ, національного мультипредметного тесту. Тобто учні української школи знають ці події під терміном саме «Волинська трагедія». Трагедія. У чому полягала трагедія? Тому що, як ви правильно сказали, Ігор Олександр, поляки вбивали українців, українці вбивали поляків на цій території. А чому? Тут уже треба буде заглибитися в історію. Я просто хотів би цей наш блок завершити тим, що я розказав, коли я взнав і як воно змінювалося. Я взнав з цього приводу у мого друга, з яким ми довгий час працювали в Києві в кіноіндустрії на телебаченні, з'явилася ідея про це написати сценарій. Досі лежить концепт цього сценарію, він такий, ну, уже тоді стало зрозуміло, що колись доведеться вирішувати між нашим народом цю велику річ. Коли я там починаю довідкові матеріали дивитися, я дивлюся, що кілька фільмів є, але вони або з одного боку, або з іншого, вони це не трактують і не подають з точки зору необхідності замирення і розставляння крапок над «і». Крім того, тут же в цей же час вияснилося, що в нашому продюсерському центрі, там, де я працював, був водій Петро, який з тих країв родом. І він розповів, що дійсно, як в шахматах білі і чорні клітини, отак розташовані на тих територіях, на тій же Холмщині, Підлящі, розташовані польське-українське. Були тоді. І дійсно, він каже, мені розповідали, ну він старший мене років на 10, дядько, у нього дійсно були в роду люди, які потрапили, все це були очевидці. І він каже, всі розповідали. От не зрозуміло, хто почав. Тут раз, тут два. От тут спалили, ми почули, спалили наших, ми тікати в ліс. Те ж саме, каже, почули поляки, а всюди ж є дружина полька наш, там, ну, сім'ї. І він розказав мені це з своєї людської точки зору. От я з нашої людської точки зору, да, хочу про це поговорити. І з точки зору великих політичних і геополітичних речей, які в той час впливали взагалі на все. Тому знову про... Я відразу хочу звернути увагу на те, що коли ми почали про це говорити, ми відразу розширили географічні межі. Почали з Волині, ви згадали Холмщину, Підляще. Тобто відразу. От мимоволі, коли ми говоримо про Волинь, ось ви згадали про спогади людини, який говорив про те, що щось подібне відбувалось на території Холмщини та Підляща. Тобто, хочу зазначити, що цей українсько-польський конфлікт не обмежився Волиню. Поляки хочуть його виключно звести до одного Волині. Акцентування. Ось тут на Волині було людобойство. А що там було в Холмщині, в Підлящі? І на Волині про це вони воліють забувати. Олександр Іванович. Ну, давайте уточнимо. Окреслення поляки, яке ви тільки що вжили, це якби визначає, що всі поляки притримуються єдиної думки. Це зовсім не так. В Польщі так... Я такого не говорив. Добре, я так сприйняв. В Польщі, насправді, польська історична думка і публіцистична, і політична думка розділена з цього питання. І там так само відбуваються гарячі дискусії щодо оцінки цих подій і як в вузькому сенсі, тобто просто дослідження того, що відбулося, так і в широкому сенсі, в сенсі контексту, про що ви говорили, що треба розглянути в контексті, я цілком підтримую. Таким чином, я би хотів тут уточнити, що давайте поки що не робити протиставлення, бо я є українцем, а не поляком, і те, що я буду зараз говорити, я буду говорити, враховуючи обидві сторони, і українці, причому різні і по-різному оцінюють, і поляки різні по-різному оцінюють. Тому я б не хотів, щоб ми робили удари в лоб з поділом чітким на дві команди, бо цього насправді немає. Скажімо так, є
точка зору і в Польщі, і в Україні, яка дуже близька одна до одного, майже збігається або повністю збігається, і є інша точка зору і в Польщі, і в Україні, яка протилежна і зовсім не збігається. І тому, якщо можна, давайте не поляки і українці протиставляти, а давайте поговоримо в тому сенсі, що є різні погляди і різна оцінка, і навіть різний фактаж. Тому що ви сказали, що на 200% вивчена, я з цим дозволю не погодитися. Це мені здається, я сказав. Так, згоден. Дякую за уточнення. І я можу тут трошки пояснити, в чому ця недовивченість цієї теми головним чином полягає. І це ми цього обов'язково торкнемося. Як хочете, якщо даєте мені далі продовжувати, або задайте інше питання. Давайте Юрій Станіславович. Прошу. От, Юрій Станіславович, а можу я можу задати, щоб ми рухалися в такому логічному ключі, бо нам не вистачить часу так насправді, щоб глибоко розкрити цю тему, якщо ми будемо рухатися хаотично. Тому я би пропонував, якщо ви приймете мою пропозицію, почати від того, я не впевнений, що наші слухачі, глядачі знають фактаж. Контекст. Не контекст, а спочатку просто фактаж. Що відбулося, де, коли, як. І якщо ми викладемо цей фактаж, буде потім уже легше його поставити в контекст і шукати відповідь на це питання. Я з вами згоден, але з якого, року я ми... Я ж хотів всього почати. Давайте не кай... Я згоден з того, щоб Олександр поставив мені питання, бо фактично ми зараз нарешті дійшли тої думки, що треба щось починати. Так. Фактаж. Будь ласка, да. Ставте питання. Перше питання чисто ввідне. З якого би року ви почали оцю, власне, фактичну сторону питання? І з якого року? Ви маєте на увазі російсько-польський конфлікт на Волині? Я би краще сказав, давайте використовувати термін трагедія, який прийнятий в Україні, і будемо... Дивіться, ось українсько, оця трагедія стала наслідком українсько-польського конфлікту. І дуже важливо це розуміти. Ось, хто почав. Погоджуюсь, це деталі. Я думаю, варто починати з 16 століття, коли українські землі потрапили до складу Речі Посполитої. І з того моменту, дайте ж мені завершити, ви ж мені поставили питання. Я тільки попросив дату. От давайте, ми не впишемося. Дивіться. Та ми впишемося. Я дуже стисну. Дайте мені 30 секунд. Якщо ми зараз будемо договорити, то ми точно не впишемося. Пані, давайте в діалозі буде воно цікавіше. Ну я ж хочу в діалозі, я ж хочу просто думку завершити. Окей, в 16-му почалося. В 16-му столітті розпочався українсько-польський конфлікт, який фактично завершився лише, так, дійсно, юридично, в 1991 році. До того часу українсько-польський конфлікт був одним з найбільш триваліших в Європі. І українсько-польське примирення мало величезне значення для Європи. Конфлікт почався, ще раз наголошую, в 16 столітті, коли українські повстання проти Речі Посполитої почали охоплювати в тому числі і Волинь. Це так, щоб зрозуміти. А по-вашому? По-моєму, я повністю згоден. Я тільки кажу про те, що ми не вкладимося в рамки Я ж висловив цю думку за одну хвилину. Давайте вже говорити конкретно. Ні, ми все одно вкладемося, чи не вкладемося. Пане Юрію, ми зараз обговорюємо не вашу думку, а обговорюємо реальні можливості нашої передачі. Якщо ми почнемо з 17 століття, ми до Волинської трагедії не дійдемо. Ми дійдемо до Волинської трагедії. Ми вже почали 16 століття. Давайте далі йти. Давайте аналізувати ці процеси. Добре. Це почалося в 16 столітті, коли українські землі, Волинь, потрапили, які до того були у складі Великого князівства Литовського і були населені і були входили до складу Великого князівства Литовського, потрапили до складу Речі Посполитої. І тоді почався українсько-польський конфлікт, який пік якого прийшовся на 40-ві роки 20-го століття. Все. Добре, якщо ви хочете з цього, але так насправді, якщо починати, я тільки як репліку, то треба туди починати з 10 століття, але не будемо цим займатися. Моя пропозиція така, прийняти вашу пропозицію, що нібито, хоча насправді там ще глибше коріння, нібито основна якийсь етап, інший етап, новий етап, візьмемо це так, почався від Люблінської унії, скажімо так, і завершився, хоча ми маємо продовження цього конфлікту, вже не в сфері військовій, а в сфері менталітету. От, власне, чому ми сьогодні обговорюємо? Тому що цей конфлікт триває. На жаль. Просто він вже, слава Богу, не в сфері якогось політичного, політичного протистояння є, не в сфері військовій, скажімо так. Хоча і в 91-му він вже не був у військовій сфері. Він в військовій сфері завершився в кінці 40-х років.
А далі вже продовжував. Так. Ну, але гаряча він... фаза, давайте це називаємо. Гаряча фаза, гаряча так. Фаза. Але він, на жаль, триває ще, але в іншим спосіб. Спосіб обговорення дискусій і політичне тертя, що дуже суттєво впливає, на жаль, на наше життя і на життя, як ви правильно сказали, може вплинути і впливає, мабуть, на життя, наприклад, українців в Польщі і так далі. Я пропоную перший великий етап, який ви окреслили з 17 століття по 1918 рік, пройти дуже швидко, а буквально далі продовжити з 1918 року. Давайте, я ж за. Я якраз оці хотів теж очертити, що мені здається, що все почало нагнітатися після завершення Першої світової, після там завершення першого, тут дуже важливо правильно сказати, першої української державності. От як правильно, який термін зараз у нас панівний? Ну, 1917-1921 рік. Термін який, як ми називаємо це? Ми називаємо це період Української революції. А період Української революції. От коли завершився цей період, да. От там почалося інше. Потім, коли почала будуватися після чергового розділу Польщі в 39-му році, коли почала будуватися, я її теж з вашого дозволу візьму в лапки, Друга Річ Посполита, угу. От тут почалося, на мій погляд, фашистська Німеччина, тут тоталітарний Радянський Союз, і тут нова, яка хотіла посісти знову своє вирішальне місце, Річ Посполіта, наткнулися на бажання, яке не згасло, бажання українців побудувати свою державу. Як вам такий контекст? Цієї. Абсолютно. Тобто він нас наближає, він mm-hmm. нас наближає до розуміння того, що сталося в 40-х роках на території. Ну, я для себе таке, я помиляюся, чи Володин, дивіться, трошечки уточнити. Недаремно ви використали сьогодні назву книги Володимира В'ятровича під назвою «Друга українсько-польська війна». Тут варто розуміти, що Володимир В'ятрович розумів під першою українсько-польською війною. Це події 1918-1920 років, від моменту, коли розпочалися бої за Львів, і до підписання в квітні 1920 року Варшавської угоди про військову конвенцію між Польщею та... Тільки першого року, мабуть, ви маєте нас. Олександр, Варшавська угода, 1920 рік, 21 квітня 1920 року, військова конвенція між Польщею та УНР, фактично це був військовий союз проти більшовицької Росії. Mm-hmm. От тоді можна сказати, що у цей період, 18-20 рік, відбулася перша українсько-польська війна, і, увага, Петлюра був змушений тоді поступитися не лише Галичиною, але й Волинню. Тепер дуже важливий міжвоєнний період. Що, яку політику проводили поляки на Волині з 1920 по 1939 рік? Знову беремо шкільну програму і знаходимо там отже такий термін осадництво. Ну, осадництво це розселення поляків на території Волині. Було таке. Звичайно. І це якраз, скажімо так, було дуже важливою передумовою тих подій, які сталися на Волині в 1942 році. Безсумнівно. Повністю з цим погоджуюсь. Єдине, що завершення першого періоду я би все-таки датував 21-м роком підписання Ризької угоди. Дивіться, ні. Чому? Тому що 1918-20 рік це була угода, увага, між незалежною Польщею і незалежною Україною. Коли ми говоримо про Ризький мир, ми говоримо про те, що Україну ділять між собою окупанти. Ділять на той момент, я маю на увазі поляки, які до того в 19-му році окупували Волинь, тому що то була територія ось Української Народної Республіки з 1918 року, вона була включена до складу УНР. Її поляки військовим шляхом окупують, а потім змушують Петлюру визнати, хочеш допомоги у війні проти більшовицької Росії, визнавай, що Волинь це наш. Петлюра був змушений погодитися на це. Так, але остаточно це було ще раз, це закріплено. Був мир між це був поділ України між Росією більшовицькою та Польщею. Українська сторона під час Ризького мирного договору не була суб'єктом. Її питання України вирішували без українців. Делегація УСРР була там лише номінальною. Їх взяли, щоб показати, дивіться, ось є в Україні більшовики, ми їх привезли з собою, від їх імені ми укладаємо угоду, це Ризький мирний договір. Я хотів би акцентувати увагу наших глядачів.
якого накалу дискусія зараз є, ще ми не дійшли до гарячої фази, коли дійсно почалося те, що, от ви кажете, людобойство, мені все-таки різанина. Волинська різня, волинська різанина. От, ну, мені здається, що це ще жорсткіше. І до нього ще, ой-ой-ой, скільки часу. Тому не будемо. 21-й – це деталі. Дивіться, наше завдання подумати, а що нам зараз, цивілізованим людям, в 21-му столітті, да, пройшло більше 100 років, як це почалося серйозно прямо вже. І мені здається, що це все ж таки з геополітичними отими страшенними рухами пов'язано, коли, знаєте, великі імперії почали всередині себе, в своїй політиці втрачати абсолютно будь-які там поняття добра і зла. Ну, один тільки там Аушвіц, чого варто, який потім сприймався всередині тієї злочинної імперії страшної, як щось абсолютно нормальне. В той же час у нас, на нашій території, існувала комуністична імперія, яку я не можу сказати, що вона була хоч там на йоту ліпше, ніж те, що... Вона була гіршою. Ну, я не можу сказати, що була ліпше, ну, тому що наші ж, знаєте, люди все одно сприймають. А це було в нас, не так все було і погано. Блін, було ще гірше іноді, тому що, ну, не будемо в це. Вадим Джордж, тут річ в тому, що саме ота Річ Посполита, друга Річ Посполита, про яку ми говоримо, 1918-1939 рік, вона прагнула бути імперією. Отже, пан Олександр, ви згодні з цим твердженням, що вони хотіли бути імперією? Я думаю, що в чисто термінологічному плані, можливо, ні. Але я повністю згоден з тим, що їхнє мислення переважної частини польського суспільства і в тому числі польської еліти знаходилось ще в зашореному стані, тобто в мисленні повернення до історичних своїх земель, коли дійсно Річ Посполита була імперією. Тобто вони не уявляли, що це імперія, але по факту вони прагнули включення якомога більшої частини земель, де польське населення не складало більшість населення, тобто західноукраїнських і західно-білоруських земель, і навіть литовських. Була ще польсько-литовська війна, і їм вдалося завоювати полякам Вільнюс на той момент, тобто столицею був Каунас, власне через те, що оці території, де поляки в районі Вільнюса взагалі-то переважали, в районі Гродного в Білорусі переважали, сам Львів як місто, там поляки теж переважали за кількістю населення, але це такі анклави, а навколо них все-таки величезні території, де поляки не переважали. І, йдучи за своїми традиціями історичними, ментальними, вони прагнули ці території все рівно залишити в складі Речі Посполитої, що, щоб на це поглянути в історичній перспективі, що було їхньою помилкою і призвело значною мірою до подальших трагедій і зіткнень. Згоден на 100%. Ну, дивіться, я ж досить багато і досить з різними політичними силами мав колись справу і їздив на дуже велику кількість якихось тренінгів, читав книжки і розумію, що для того, щоб вирішити свою власну, ну, панівна думка, власну невеличку свою політичну задачу, своєму електорату, виборцям або просто своєму народу, треба повісити якусь велику, величну ідею. І отут дуже важливо, будь-які там нації, будь-які народи, вірніше їх лідери, дуже часто зривалися на оцей, скажімо так, великодержавницький шовінізм для того, щоб найменшими зусиллями вирішити все це. А ми побудуємо осьо, і оце все буде наше. І все. І більше нічого не треба. Не треба тобі розповідати якісь політекономічні речі або ще щось. І люди, у них завжди оце гіпнотично впливає на населення, в тому числі на маргінальне населення. А, ми отак вирішимо свої проблеми. І ми побігли. Уже можна там і вбивати, і все на світі, аби повернути, бо це наша правда. Я помиляюся чи ні? Ні. Абсолютно правильно. Тобто розпалювання шовіністичних настроїв – це найлегше, чим можна заграти таким населенням. От кожної країни. Дуже часто це використовується популістами, такий прийом. Я хотів звернути увагу на події, які відбулися перед Волинською трагедією, коли ми фіксуємо, що в 1920 році Симон Петлюра визнає, все, Волинь – це ваше. Волинь, Галичина – це територія Польщі. Яку політику проводили поляки на території Волині?
двома термінами окреслено. Це було осадництво, заселення території Волині поляками. Уявімо собі, що якби поляки не проводять цю політику осадництва на Волині. На Волині кількість поляків значно менше. І проводять політику пацифікації, тобто репресій стосовно українського населення, яке входило до складу Речі Посполитої. Хоча, знову таки, обіцяли Раді послів Антанти дати українцям всі права в сфері розвитку мови, культури, економіки, релігії і так далі. Насправді проводили іншу, на жаль, стосовно українців, шовіністичну політику. Один дуже важливий момент, що до середини 30-х років в українському суспільстві була популярна партія УНДО, Українське національно-демократичне об'єднання, налаштовані на компроміси з поляками. Під впливом осадництва та пацифікації зростає популярність ОУН, організації українських націоналістів, які сказали, слухайте, які компроміси з поляками? Волинь – це наша територія, поляки повинні її залишити. Волинь – це територія незалежної української держави. І саме політика Польщі, абсолютно, ну скажімо так, неправильна політика, думаю, пан Олександр погодиться зі мною, вона спровокувала ось той конфлікт на Волині. Вона була досить агресивна, з тої точки зору, про яку ми вже поговорили, правильно? Так. Так. Тож, дивіться, я хочу якось рухатися до тих уже кордонів, де починається дуже гаряча фаза. Значить, майже 20 років це відбувається до 39-го, так. Правильно? В 39-му році Польщу знову ділять і кажуть, зась вашим всім... Четвертий поділ Польщі. Четвертий. Ну, ми ж не про історичний, а все ж таки от контекст, так? Польщу розділили, Польща знову потрапляє, оці всі землі знову потрапляють тепер вже під абсолютно радянський, сформований, супертоталітарний режим. І Радянський Союз тоді дружить з Німеччиною, там все вась-вась, сюди заходить НКВД. Антипольські настрої провокуються в суспільстві. Ну, тому що, як це кажуть, от не знаю українського терміну, ответочка вона ж завжди буває, правильно? Буває ответочка. І от з 39-го року і по початок війни, уже вторгнення саме як це, радянсько-німецької фази, от 2 роки щось там теж відбувається, правильно? Відбуваються, скоріш за все, зворотні процеси, коли все відбувається назад, відігрується, в тому числі, зважаючи на велику репресивну машину Радянського Союзу. Їм потрібно було, ну, власне кажучи, свої оці стовпчики прикордонні поставити. Їм треба було розібратися, нічого собі, тут підняли голову націоналісти, ого-го, і використовувалися будь-які методи для цього. Згадуємо Катинь. Ну, в тому числі. Я хочу просто розставити, щоб наші глядачі, в тому числі, розуміли контекст, коли це сталося. В 41-му році Союз і Німеччина стали ворогами, почалася ще одна війна, яка для радянських, я нагадую, є основною. Для нас ні, тому що вона для нас почалася в 39-му році. В той час, коли в 43-му році почалося те, що ми називаємо трагедією або різаниною, на території Волині, давай все ж таки Волині, є війська Вермахта. Невеликі гарнізони, але все-таки є. Регулярні війська нацистської Німеччини. Так. Є радянські партизани. Абсолютно радянські партизани, правильно? В тому числі, які там більшістю загонів керували... Небагато, але є. Небагато, але вони є. І ними керували якраз НКВСники, які розуміли, були на зв'язку і розуміли політику Великої імперії. Дві великих імперії. Крім цього, у нас є ОУН, УПА у нас є. Я ще хотів би нагадати, що в цей час... Сама організація українських націоналістів має 2 крила, більш помірковане, скажімо так, з точки зору погляду на цю територію Галицька, і Волинське крило, яке більш радикальне. Так? У нас є оці, як вони ж називаються, загони поліції, яка підтримує німців, і українські, і польські. Правильно? Шуц батальйони. І одні, і інші. Крім того, у нас є польські партизани,
які не з шуз-батальйонів, і є, власне, мирне населення одне інше. Я ще одне скажу, для мене це було відкриттям, коли я згадав, читаючи, готуючись до нашої програми, що навіть був підрозділ Volksdeutsche з Естонії. Естонських німців, і все це отут, на оцій невеличкій території. Воно не могло, мені здається, не спалахнути. Як вам здається? Могло не спалахнути, але спалахнуло. І зараз, переходячи до того, що ви сказали, все-таки зупинимось на періоді Другої Речі Посполитої. Угу. Це не так званої, це абсолютно термін, який використовується по відношенню до 1918-1939 років. Тобто незалежна Польща, Польща, яка відродила свою незалежність після 123 років неіснування на мапі світу. І в цей період пан Юрій абсолютно вірно сказав, і я з ним повністю погоджуюсь, що польський уряд не виконав своїх зобов'язань перед українським населенням. Польський уряд проводив хибну політику, спрямовану на придушення українських прагнень до розвитку своїх прав. І польський уряд застосовував ганебні методи в цьому придушенні, це називається пацифікація, пан Юрій згадував. Щоб не розкривати це детально, що у нас мало часу, просто скажу, це ганебні методи придушення лідерів української... Репресії. В той час інших не знали методів. Але я хочу доповнити цю картину, і пан Юрій теж дуже слушно сказав, що водночас існували рухи українські не лише які... заходили в антагонізм з поляками, але які намагалися вирішити це в межах існуючого права, мати своїх представників в органах польської влади, в парламенті і вирішувати таким шляхом стати питання. Частиною тієї держави. І деякі з них були вбиті і саме цим радикальним крилом, скажімо, українського руху. Вони навіть, українці, були вбиті за те, що вони хотіли з поляками дійти якоїсь згоди і вплинути на польське керівництво, щоб воно цю політику змінило хибно. І ще один нюанс про ці роки, що якщо порівняти ті репресії, які проводили поляки на територіях Західної України в 20-30 роки, з тими репресіями, які проводив Радянський Союз на цій самій, на тій території, не цій самій, а на території великої, скажімо так, України, тобто решти української території, то це не співрозмірні величини. Ми ж зараз не про це говоримо. Секундочку. Я зверну увагу на що. Ви говорили, що пропагандистський і політичний аспект був, і він був задовго до того. Ще за часів поділу України земель, які були під Російською імперією і Австрійською імперією. І та імперія проводили свою пропаганду, зіштовхуючи українців-поляків. І там, ще до 1918 року. Потім це набуло гострий період Першої польсько-української війни. І так само діяла пропаганда. Так само діяла пропаганда в 20-30 роки. І так само, ви абсолютно вірно сказали, чи ви з 39 по 41 роки, коли ці землі були під радянською владою, так само зіштовхували лобами українців і поляків за принципом відомим «розділяй і володарюй». І так само продовжилося в той найскладніший період, про який ви сказали, з 41-го, а загострення почалося в 43-му, таке вже максимальне, з 41-го по 45-й роки, оце, власне, період німецько-радянської війни на цих землях, і в цей період відбулися ці волинські події з 43-го по, якщо широко дивитись, по 45-й рік. 45. Давайте я хочу звернути увагу, по-перше, Олександре, категорично не згоден з такою думкою. Можливо, ви назвати прізвище, хто був з українців вбитий українцями, серед тих українців, хто виступав за порозуміння з поляками. Головня був такий діяч. А це в якому році сталося? Це було на початку 30-х, якщо не помиляюсь. Може, в середині 30-х. Тобто, у вас є докази про те, що це вбили? Це не мої докази, це книжка Вітровича. Вітровича, що це вбили, що конкретно? Ось так, представники якого крила вбили його? Ось за що і за яку конкретну діяльність? Або УН, або на тих, багато терористичних актів 30-ті роки, досить багато і гучних зробила, якщо не помиляюсь, ОУН. Це вбивство, перш за все, міністра внутрішніх справ Польщі. О, в Польщі, Парацького, безумовно, за що? Польща, а Польщі. За пацифікацію. Але було вбито Парацького за проведення, не просто за те, що він поляк.
а за те, що він проводив акції пацифікації, звичайно, репресії стосовно українського звичайно населення. Але були вбиті і принаймні один, я точно пам'ятаю, але є більше. Це за те, що він намагався досягти порозуміння з поляками на початку 30-х років, ну, чесно кажучи, ставлю цей факт під сумнів. Ставте, але джерельну базу подивимось. Ну, ще раз, ставлю цей факт під сумнів, тому що на початку 30-х років дійсно ще такого терору між українцями, як ви говорите, різних ОУН, тобто це була одна структура ОУН, це була організація українських націй. Але ж були інші, ви сказали. ОНДУ, так. Але, окей, знову таки, цей факт під сумнів, чи можливо, знову таки, те, що ви говорите, що можливо це вбивство було здійснено не українськими націоналістами, а під українських націоналістів. Тобто хтось міг це робити, розпалюючи ворожнечу. Ось, але то таке. Дивіться, мені але, тут... Добре, зупинимось на тому, що такий факт був і що теж... Ви висловили, це ваше судження, це не зараз, факт, це ваше судження стосовно цього вбивства. Стосовно цього вбивства, розумієте, я не працюю як професійний історик, тому те, що я прочитав 10 років тому, я не можу вам завтра точно навести джерело і так далі, але сам факт, я вам гарантую, що відклався в моїй пам'яті абсолютно точно. Але це деталь. Давайте не зациклюватись на деталі. Ну, згоден. Дивіться, я просто на що я хочу звернути увагу. Що ви говорите, що там українців, поляків провокували до цього конфлікту. Цей конфлікт фактично, хочу, щоб тут чітко розставити акцент, був спричинений політикою Польщі на українських землях, починаючи дуже стисло, з 17 століття, коли періодично Хмельниччина, Паліївщина, Коліївщина, українсько-польська війна 1920 рік, польська політика на українських землях, ми говоримо, тому що Волинь, ще раз, ви це правильно сказали, етнічно там проживала більша кількість українців. Поляки спочатку окуповують Волинь, 1919 році, а потім починають заселяти її поляками і проводити там антиукраїнську політику, намагаючись в окремих випадках все-таки якось надавати, посіти українця на поступки. Але, скажімо так, то був лише фрагмент тої політики. Виходимо на 40-ві роки, коли Польща ослабла, як держава, польської держави немає, українці тоді... Ось українці посилюються. В умовах чому? Слабнуть поляки, у нас з'являється українська повстанська армія. Забули згадати, Вадим Жорж, ось армію Крайову. Важливий складовий. Говорили про партизанів. Це має прозвучати. Ось армія Крайова. Обов'язково. І, отже, послаблюється польська держава, посилюються українці за рахунок того, що створюються воєнізовані формування українська повстанська армія, і спалахує цей конфлікт. Його... який охоплює територіально, дуже важливо, те, що говорили, від Волині до так званого Закерзоння, Холмщина, Підляще і так далі, коли в умовах Другої світової війни починається ще польсько-українська війна. Всередині Волині. Так, де були сильнішими українці, страждали поляки, де були сильнішими поляками, і там ось страждали українці. Так, от дивіться, нарешті ми дісталися... 43-го року. От на нашій, як це... в нашій системі координат, ось нолик, да, тепер. Хто перший почав? Це все. Тому що поляки кажуть, що ми просто відповідали. Армія Крайова відповідала, бо це ви почали. Наші кажуть, та ні, навпаки. Це ви почали, ми відповідали. А давайте так, знаєте, тут уже це нагадує в школі, а хто перший почав? Так, тому що це... Цей конфлікт першими почали поляки своєю політикою в 20-30-х роках. Окупації територію в 19-му році і своєю політикою в 20-30-х роках. Для мене пацифікація осадництва – це початок цього конфлікту. Все, ми зрозуміли. Ми ж уже далі. Дивіться, а я не просто так такий цей провокативний. Цей конфлікт не вибухнути. От в тому-то і справа. Я чому малював оцей контекст? Собі? А тепер дивіться, підхід, різний підхід по цій історіографії. Так, польські, ті, хто, скажімо так, ті польські історики, які виступають за людобойство. Так підходить, Олександр, можете говорити? Та частина польської історіографії, яка підтримує термін про людобойство Джека Шматика. Як перекласти його українською мовою? Давайте все-таки. Людобойство, так, з точки зору Польщі, це геноцид. Ні, як перекласти цей польський вислів, бо такого не існує в українській мові. Його трактують як геноцид, людобойство. Тобто, людобойство, тобто, що... Давайте замість людобойства те, що буде, бо це польське слово. Польський історик Джека Шматика вважає, що першими почали українці. Український історик Володимир В'ятрович вважає, що першими почали поляки. І далі вже шукаємо, хто ж перший почав. Але це все стосується липня 43-го року. А це стосується, ще раз кажу, ми виводимо цей конфлікт на, мені дуже подобається, в даному випадку, підхід В'ятровича. 42-47 рік, друга українсько-польська війна. 42-го року. 42-й рік.
Тобто 43-й рік, це, ще раз наголошую, це реакція українців на політику Польщі, дуже жорстока. Ще раз, я своїх не виправдовую. Тут ось український історик має брати відповідальність на себе за те, що чинили, скажімо так, українці. Отже, діяти за формулою дуже важливою. Вибачаємо і просимо вибачення. Це підходить до формули примирення. Вибачаємо і просимо вибачення. Неважливо, хто почав, важливо, хто продовжив. Можна ж і так сказати. І дуже важливо, хто закінчить. Так. Дуже важливо, хто виявиться розумнішим от зараз. Мені дуже хочеться цього. Не може бути одного розумнішого. Тут, власне, вибачаємо треба, щоб... і просимо вибачення. Щоб обидві сторони дійшли згоди. Згоден. Я повністю згоден з тим, що джерела цього конфлікту лежать в 17-му і раніше століттях. Я повністю згоден, що до гострої стадії цього конфлікту, яка розпочалась, хай буде в 42-му році, не в 43-му, хоча 42-й таке-то, що спровокувало значною мірою хибна політика Польщі в період міжвоєнний, між Першою і Другою світовою війною. Я повністю згоден з тим, що більшість польських істориків не хочуть визнавати цього факту. І тому у нас на ниві істориків є великі теж дискусії. Більшість, але не всі. І я якраз підтримую думку тих польських істориків, які погоджуються з тим, що джерела цього конфлікту лежать в агресивній колонізаторській політиці польських правителів, польського уряду. Коротше, кажуть, що все могло бути по-іншому. Знаєте, в історії немає того могло бути. Ну, от... да? І тому, коли, чому я пропонував почати з нашого часу, з 18-го року, а не з 17-го? Тому що тоді було інше мислення, інший історичний контекст. І інші права життя, скажімо, правила життя інші. Стільки толерантності. І під... Олександр, і в 17-му році у Львові да. був єврейський погром, вчинений поляками. Чим він відрізнявся від погромів, які чинили поляки стосовно євреїв? Кельце в 47-му році був єврейський погром. В якому, організов... в якому столітті? Про яке 1918 рік у Львові. Ну так я і пропонував з цього почати. Дивіться, чим ці дії відрізнялися від польських, отже, єврейських погромів до того? 18-го століття, 17-го століття. Це інше питання. Чим погром в Кельце, да. які вчинили поляки стосовно євреїв, відрізнявся від того? Не треба говорити, що були різні часи. Ви підкидаєте іншу зовсім тему. Я кажу, що мислення людей в 17-му, 18-му, 19-му столітті це було життя по інших правилах. Тому я і пропоную обмежити це нашим часом, коли вже наш менталітет наближений. Дивіться, до того, от ми вже оцю всю проговорили, всю весь цей пласт. От дивіться, ми дійшли до того, коли це могло початися. Окей, нехай це буде 42-й, 43-й, воно накалялося, колись це зірвалося. Я до чого вів це? І до чого я задав провокативне питання, хто почав? Для того, щоб ви саме так відповіли, і я у вас запитав. Скажіть, будь ласка, а великі гравці на карті світу не могли спровокувати, як з вашої точки зору, таку річ? Тому що мені здається, що і німцям, і совєтам було дуже вигідно, щоб отут між собою воювали українці і поляки. Так, цей хаос їх абсолютно прекрасно влаштовував, тому що можна було не звертати увагу, не держати тут великі гарнізони і так далі, і так далі. На якій стадії вивчення є, як це, от саме слідча проблематика оцих речей? Чи вона вивчалася? Я думаю, що навряд чи, по-перше. По-друге, хто більше зацікавлений в тому, щоб це знайти, поляки чи українці? Дивіться, тут дуже важливий один момент. Те, що говорив Олександр, погоджуюсь з ним. 1939 рік, ось те, що ви говорили. Ці території захоплює Совєтський Союз. Що він провокує? Він провокує там антипольську пропаганду на цих територіях. Українці, він поширює просто 1939-41 рік, що він фактично посилює антипольські настрої серед українського населення. 100% цей конфлікт був вигідний Совєтському Союзу, тому що він послаблював більш сильних тоді, він послаблював поляків. Далі, кому це було вигідно в 2012 році, коли ту виставку ганебно організовували ось у Верховній Раді? Це було вигідно Росії. Чи було це вигідно Німеччині? Безумовно, маємо такий факт. Геббельс замовляє у Совєтського Союзу фільм «Мінін і Пожарський».
для того, щоб демонструвати його на території Німеччини і провокувати антипольські настрої. Тобто підходимо до висновку, що і Совєтський Союз, і нацистська Німеччина були зацікавлені в тому українсько-польському конфлікті, який призвів до трагедії на території Волині, Галичини, Холмщини, Підляшчини. Згодні? З цим згодні всі. Всі згодні. От дивіться. 100% тепер... польських і українських істориків з цим згодні. От тепер я хочу дійти до головного розуміння. Як ви думаєте, оцю першого сірника оцього міг чиркнути там і радянський партизан, і УПА, хтось з УПА, і якийсь там поліцай, у якого просто були питання, там особисті якісь питання, коли вся атмосфера пороховими цими парами насичена, тут може статися будь-що. І я повертаюся до нашого водителя Петі, який мені сказав, ніхто не знав, вони кажуть, горить село сусіднє, польське. А хто ж, і всім цікаво, а хто ж підпалив? Та, навірно ж, наші, тому що там та-та-та. Те ж саме поляки. Ой, наше село горить, а хто ж підпалив? Та хто ж, як не Україна? Ну, правильно? Чи розбирався в цьому хтось? Чи є конкретні вивчення оцих от малесеньких, оцих, чи доведені вони до, чи впевнені в них повністю? Бо мені здається, що тут однієї чірки, і саме великі гравці це прекрасно розуміли, що можливо. Дивіться, Дюжич, є такий приклад. Є причина, є привід. Ось, про причини ми проговорили. Привід, це міг бути, конкретно була точка зору УПА, поляки мають залишити Волинь. Події 42-47 років – це війна з етнічними чистками з обох сторін. Українці вимагали від поляків залишити території, поляки вимагали від українців цього зробити. Зараз вже важко встановити, хто це почав. Важко встановити. Що? Ще поляки не вимагали від українців залишити. Так, операція Вісла не вимагали. Вони їх просто виселили. Це абсолютно інше. Операція Вісла абсолютно інше явище. В 40-х роках, скажіть, будь ласка, поляки українців виганяли з їхніх населених путь, палили українські села? Пане Юрію. Палили чи ні, але ви як почекайте. Ви як історик повинні бути дуже обережними з використанням фактів і так далі. В житті я багато часу стикаюся з тим, що люди приходять і кажуть: от мої предки були виселені в Україну в 45-му, наприклад, чи 46-му році. Це була операція Вісла і так далі. Я їм операція пояснюю. Вісла була в 47-му році. Я їм пояснюю, що справа не в якому навіть році була операція Вісла, а що це зовсім інша операція. Це зовсім інший мало характер. І внаслідок операції Вісла сюди українців не переселяли. Їх переселяли внаслідок угод про репатріацію між Сталіном і маріонетковим польським урядом і так далі. Так і тут. Як історик. Давайте не скакати, бо тут ми тоді будемо... Дивіться, де ми скачемо? Ми працюємо про це інше. В 40-х роках. Давайте без загальних... Ні. Ми працюємо конкретно з 40 події на Волині. 43-й рік. Події на Волині неможливо зрозуміти без тих подій, які... Ну, ми ж їх зрозуміли. Ні, ми вже зрозуміли. Ми тільки що сказали, що... Ми зрозуміли. Окей. От я конкретно спалах. Дивіться, головне, що ми зрозуміли. Між нами є консенсус, що причиною... Абсолютно я тут погоджуюсь з тим, що ви тільки що сказали, не перекидаючись на інші теми. З тим, що... Повністю погоджуюсь, що те, що ви сказали, що промінчик міг запалити будь-хто і спровокувати, але цей би промінчик затухнув би зразу, якби не були глибинні причини цього конфлікту. І в цьому ми маємо повний абсолютно консенсус. Єдине, в чому моя позиція і з того, що сказав пан Юрій, я вже бачу, що вони значно розходяться. В чому? В тому, що коли я сказав, що треба звернути увагу, що в 20-30 роки пацифікація – неправильна політика, репресії польського уряду – неправильна політика, далеко незрівнянно не мали того масштабу, як репресії сталінського уряду на Великій Україні, пан Юрій на це не відреагував. Скажіть, будь чому? Ласка. Чому я відреагував на це? Ми зараз говоримо, дивіться, не виходимо за межі конфлікту. Ні, але це важливо. За межі цієї теми. Ми зараз не говоримо. Окей, добре. Скажіть, будь ласка, скільки було жертв пацифікації оцієї політики польського уряду в 20-30 роки? Олександр, фізично. Ще раз послухайте. Будь ласка, скажіть фактаж. Ви слухайте мене. Пан історик повинен це знати. Що повинен? Я повинен знати, то скажімо так. Давайте я буду визнавати, що я повинен знати. У будь-якому випадку, ще раз наголошую, що окупаційний режим і окупаційна політика, скажімо так, Совєтського Союзу на території України була набагато страшнішою за ту, що чинили поляки
на території Волині, Галичини, окупованих ними українських земель. Совєтський окупаційний режим був страшніший за румунську окупацію, Бессарабію та Буковини. Так. Так, стоп, стоп, прекрасно. Ще. Все ж таки, я залишаюсь рефері. Та, ну, звісно, да. Ну, я погоджуюсь, це просто така, таке питання дуже просте. А я знову нашим глядачам хочу сказати. І, звісно, біль кількість репресій, кількість там репресованого українського населення була більша, ніж жертви пацифікації, ну, на території от, Польщі. От, можливо, тому... На який, там, на який там порядок більше? Там мільйони, там так. Десятки тисяч. Ні. Що ні? Ні. В 20-30 роки загинуло від репресій польського уряду сотні людей. А там мільйони. От що я хочу наголосити, що польська політика пацифікації – це сотні репресованих українців. Сотні. В березі Картузькому скільки було в концтаборі? Який рік? 1924 рік. Концтабір Береза Картузька. Добре, скільки з них загинуло? Через, дивіться, скільки з них загинуло? Я не знаю, скільки я от точно. Коли ви будете знати, я стверджую. На підставі, книги В'ятровича. Совєтський окупаційний режим страшніший за польський окупаційний режим. Це, мільйони проти це тисяч. Це не окреслення мільйон, вченого. Мільйони так. Проти тисяч. Все, абсолютно ми зараз говоримо не проти десятків тисяч. Навіть не проти десятків тисяч. Якщо ми говоримо про 20-30 роки, то ні. І це на підставі, я кажу, даних українських істориків. Добре, без питань. А яке це має значення для нашої дискусії? Це має значення, якою пан Вадим сказав таке слово «отвєточка». І це має значення. Тобто, дивіться, співставляємо факти. Польський уряд, повністю визнаю, проводив репресивну, хибну політику в 20-30 роки, особливо в 30-ті, жертвою якої стали тисячі, можливо, але, наскільки я пам'ятаю, сотні українців. Тобто насмерть. Давайте, на що ви посилаєтесь? На В'ятровича книгу про Волинську. Яку саме? Я читав, ще раз кажу, 10 років. Як називається ця книжка? Вона присвячена цим подіям. Як вона називається? Ви ж повинні це знати. Послухайте, я не історик професійний, я вам сказав. Ви ж посилаєтесь на неї. Я пам'ятаю назву. Дай, тому що я кожного дня цим не оперую. Давайте так, а ви як історик професійний повинні знати, точно, да, краще за мене. Але це інше питання. Пане Юрію, я ще раз скажу про отвіточку. Так от, події на Волині, які розпочалися в 42-му, а так за великим рахунком в 43-му році, їхнім наслідком стали, за різними підрахунками, близько сотні тисяч людей. За які, чиїми підрахунками? А отут і питання ексгумації і так далі. Чиїми посилайтесь на джерела, чиїми підрахунками. Значить, я зрозумів, про і за Генріком Матикою вам сказати? Чи Генрік. Генрік. Не Генрік. Він Джегош. За Джегошем. Ви ж повинні знати його ім'я? Так, я говорив. А ви не повинні. Панове, я перепрошую. Ну, мені здається, якщо ви будете придиратися... Так, ні, так ви ж перші почали це робити. Я припевнений. Олександр Іванович, смішно. Я, смішно, дивіться, згоден. Мені здається, от ми говорили на початку, у нас формат дружньої дискусії. Ми не заходимо там, що хтось неправильно ім'я сказав, або ще щось, або рік якийсь, або хтось неправильно. Звісно, ми всі прекрасно розуміємо, що як українці зацікавлені, я перепрошую, що я цей термін використовую, але ми більше зацікавлені в тому, щоб... визнати, що наших більше загинуло. Так, я прекрасно знаю думку українських істориків, що польські історики завищують кількість жертв 43-го року. От, є різні, дивіться, ще раз, є різні польські історики, які дають різні дані. Я ж говорю, різні. Так, різні. Але коректніше сказати, що деякі польські історики... Деякі. Я ж такий толерантний, що мене хоч до рани до будь-якої прикладають. Ми не до цього. От, дивіться. Це чудово. Бачите, як періодично, навіть те, що було 100 років тому, ну, 80, да, ми накаляємо і накаляємо оцю атмосферу. Зараз, от начебто, наші президенти обіймаються кожного разу, клянуться в дружбі. Клянуться, в нас таких сусідів в житті ніколи не було, наче і не було цих 5 століть і оцього всього. І я розумію, зараз дуже толерантний час, толерантне суспільство. Ми... Я не знаю, там ми на те, щоб котів і собак рятувати, іноді витрачаємо більше грошей, ніж єнотів. На те, щоб врятувати людей, ну, в тому числі єнотів. Ми суперпацифістами стали, я маю на увазі в широкому контексті суспільства будь-якого, що польського, що українського, що будь-якого.
І в той же час... Це є, я би сказав, що це ще не є переважаючим, це є тенденція. Ну, ну тенденція, але вона все добре. Ж таки... Ну, як добре, це, збільшується. На нашій системі координат вона все ж таки росте. Тоді був зовсім інший час. І незважаючи на те, що ми всі освічені інтелігентні люди, навіть до такого доходимо в теоретичній площині, то я собі можу уявити, що там було в практичній площині, отам, де були люди, я перепрошую, яких були у всіх власні інтереси, власні якісь втрати, і цього було багато. Там не інтереси, питання життя і смерті. Ну, да, от в тому числі, от, питання виживання. Існування. Не було куди йти, всюди вороги. Я просто не буду переказувати той концепт сценарію, який ми написали, але там дійсно там про людей, які розуміють, що вони отут, тільки на оцьому п'ятачку, біля оцього дуба, можуть тільки вночі відчувати себе безпечно, тому що може вбити будь-хто. Давайте зійдемось на цифри. Десятки тисяч. Згодні, добре, пане Юрію? І оці десятки тисяч людей стали заручниками. Заручниками тієї ситуації, яку ви змальовували. Заручники. Гра великих гравців, гра менших гравців, вікові образи, образи останніх кількох років і так далі. Мені здається, що кілька спільних наукових конференцій великих, на яких історики, громадські діячі, в тому числі зацікавлені політики, могли би просто випустити пар з цього, вони все одно пройдуть, вони будуть колись. І вони все вже одно... є, Вадим Жорж. Ну, я був учасником цієї конференції. Так. Але випускання пару нічого не дасть. Ну, дивіться, має бути щире бажання з двох сторін. Щире бажання прийти до спільної думки не тільки в загальному, але й в конкретних деталях. А для цього потрібна ексгумація. І тоді буде встановлена не отак, що вона плаває від 80 до 120 тисяч кількість, аж на третину плаває кількість можливих жертв. Коли буде проведена ексгумація, і ви там дозволили собі в вступному слову сказати щось, ну так, трошки злегковажити це питання встановлення і пошани померлих, могил. Було таке. Тобто, дивіться, у нас під Кропивницьким є величезне кладовище Карлівка, тепер знову так? Німецьке кладовище загиблих тут німців під час Другої війни. І Україна абсолютно вірно, звичайно, дала всі необхідні дозволи на ексгумацію поховань німців, які загинули тут. Тільки десь відомо було, що отут можуть лежати померлі німці, вбиті. Хтось з села там десь сказав, і воно. Німецькі дослідники і українські дослідники разом це дослідили. Дійсно, там знайшли певну кількість решток людських. І потім зробили таке збірне кладовище. І це віддали шанину тим людям, незважаючи на те, що вони були в складі загарбницької окупаційної армії. Тут питання ще простіше. Це були мирні люди, нічим не винні люди, яких з обох сторін закатували. Кількість буде встановлена тоді, коли буде вирішено питання ексгумації. Питання ексгумації і в науковому плані важливо, і в моральному плані важливо. Бо інакше це свідчить про нашу неповагу до жертв. Повністю підтримується. Я хотів про це запитати, що є головною, ну, метою. Тому що, я перепрошую, ми до цього з паном Юрієм очікували і говорили про ексгумацію тіл в єврейському селі в Ізраїлівці. І там було сказано, що всіх не ексгумували, що чисто з точки зору слідчих дій це провели. Тому я, це не з легковажності, зрозуміло, а тому що я не розумію, яка велика... Ну, я не був присутній при вашій розмові. Яка велика просто мета. Так. Тому що я розумію, якщо я там навіть не 100 тисяч, а якщо це 80, то це, я перепрошую, знову можете образитися, ну це перекопати пів країни просто треба. І це займе не одне десятиліття, я думаю. Але головне це почати. Так. На минулому тижні, правильно? На минулому тижні наші виступили з заявою, що починають всі оці дозволи і починають процес, як це початку, я не пам'ятаю, як воно сформульовано, але так, вони починаються. Це нормальний перший крок. Безумовно. Безумовно, це нормальний перший крок. Для української сторони теж потрібна ж ексгумація цих. Безумовно. Безумовно. І тут головне для нашого примирення цього, щоб, ще раз наголошую, та частина польських істориків, яка наполягає на використанні терміну геноцид стосовно подій на Волині, людобойство, прийняти формулу, яку колись узгодили між собою німці та французи. Вибачаємо і просимо вибачення.
Мені здається, Україна готова прийняти цю формулу. Чи готові до цього певні польські радикальні кола, які зараз знову почали підігрувати цю тему, казати, якщо ви не визнаєте, що на території Волині, що там був геноцид, тоді ми не будемо блокувати ваш вступ до Євросоюзу. От чи готові вони зараз прийняти формулу? Вибачаємо і просимо вибачення. Мені дуже, дуже подобається думка Єжи Гідройця, який колись сказав, що для того, щоб це відомий український, польський філософ, польський громадський діяч, який колись сказав, Польща тоді буде сильною, коли поляки визнають, що Львів – це місто українське, міста Вільно немає, є місто Вільнюс, то місто литовське, і Гродно – то є місто білоруське. Фактично, це була відмова Польщі від ідей Другої Речі Посполитої, від Галичини, від Волині, від Поділля. І, відповідно, тут мають діяти подібним чином. Вибачаємо і просимо вибачення. Так, будь тільки Гідройць це сказав задовго до того, як це сталося фактично. Так. В 91-му році це вже сталося. Так. Тобто Польща відмовилась від подальших претензій на ті землі, які вона хибно не відмовилася в 20-21-му роках. І тут ми повністю згодні. Ми також згодні в питанні необхідності ексгумації. Я відчуваю, що ми не згодні в одному. Бо пан Юрій сказав, мені здається, що українські історики і суспільство готові визнати свою міру відповідальності, сформулюємо це так. Отут мені здається, що на сьогоднішній день, можу помилитися в процентах, але так, просто для, щоб легше зрозуміти мою думку, 90% польських істориків не готові визнати те, про що я визнаю, що підспудним джерелом цього конфлікту були загарбницькі дії протягом віків, але віки то таке. Головне тут це, власне, події з 18 по 39, по 42 фактично роки. Але по 39 важливо. Так. І 10% польських істориків готові. І мені здається, що така сама пропорція є з українського боку. 10% істориків і інших, і же з ними, готові визнати свою міру відповідальності за Волинську події. Натомість 90% українців хочуть навести тінь на плітінь, так би мовити, і не дослідити істину, бо насправді має бути повністю ясність в цьому питанні. І тоді на базі цього буде не сфальшоване, не фальстарт такий примирення польсько-українського, а буде справжнє, і ця тема закриється раз і назавжди. Значить, я так розумію, що у нас ще десятиліття, поки не порахують всі тіла. Це єдиний момент. Справа не в тому. Навіть якщо це будуть десятиліття, це вже добре. Але справа не в тому. Принципове рішення може бути прийняте раніше, а деталі процесу з'ясовуються. В чому полягає, на мій погляд, принципове рішення з боку українців? Не можна прирівнювати речі мало співставні. Тобто сотні, ну хай тисяча, декілька тисяч, я зараз згадав, там дійсно декілька тисяч загалом, якщо брати, декілька тисяч загиблих за 20-літній період Другої Речі Посполити, і близько, ну хай буде десятки тисяч, але близько, тут навіть українські історики не ставлять під сумнів цифри вищі 50 тисяч жертв з польського боку на сьогоднішній день. Навіть українські історики не ставлять це під сумнів. Тобто це понад 50 тисяч жертв. Ну, дивіться, ми говоримо поляки, про пропорційні жертви. Поляки вбивали українців під час цього конфлікту. Так, але от там була відповідочка. Але це перше, не співставні. Друге, ми... Не співставні з чим? Не зрозуміло, про що ви говорите зараз. Я поясню зараз. Друге, методи, які використовувались при вбивстві тих людей. Тобто, політика пацифікації – це репресії проти поодиноких лідерів української думки. Інколи потрапляли там інші, напів чи інші. Але це не політика тотального знищення родин, дітей, старців, жінок і так далі. Тобто, українська повстанська армія застосувала методи, ті, які
не буду проводити паралелі, але Чи проводьте, ну чому? Але найжорстокіші методи характерні саме для цього терміну геноцид. І ще раз наголошу, що польський уряд не прийняв визначення геноцид, а він прийняв з елементами геноциду. І в цьому то й полягає, що політика польського уряду хибна, погана політика, але вона не мала цих ознак геноциду. Це не були тотальне знищення цілих населених пунктів. Про які роки ви зараз? Ми говоримо зараз не про 30-ті роки. Я вам давайте так кажу. У 30-х роках українці не вбивали поляків. І кількість польського терору, окремих терористичних, було більш, окремих терористичних. В 40-х роках, ми зараз говоримо не про 30-ті роки, так, не про пацифікацію. Ми говоримо про події 42-47 року, коли між Польщею і Україною була війна. Так. І десятки тисяч гинули і з польського боку, наголошую, я як український історик приймаю цю формулу, що це була війна з етнічними чистками, які здійснювала і УПА, і армія Крайова. УПА стосовно польського населення, армія Крайова стосовно українського населення. І ця війна охоплювала терени від Волині до Сяну. Там, де було мішане до населення. Сяну. Це була війна. Але першим, вибачаюсь, але факти, як історик, ви повинні підтвердити, що в програмних документах ОУН було зафіксовано... Якої саме ОУН? ОУН було дві. Б. Не М, а Б. В програмних документах ОУН Б було чітко сформульовано і сплановано цю акцію. Спрямовано на витіснення польського населення з цих теренів, де вони були, так, як ви правильно говорили, в шахматному порядку. Натомість не було такої програми дій у польської армії Крайової. Вони таких акцій не планували. І тому першими, і коли не 10, а 90% українських істориків визнають, очевидно. 90-10, як ви їх рахуєте? Скажіть, я ще раз сказав, це приблизно. Можете назвати хоча б одного, з одного табору, Юрію, та з іншого? Дайте я скажу головну думку. Ну, тому що ви зараз просто маніпулюєте цифрами. Добре, я скажу більшість, я не скажу 10, я скажу. Звідки меншість ви українських, ви ж, я знаю, я вивчав літературу. Ви ж не професійний історик. Яку саме літературу ви вивчали? Пане Юрію, не приходьте на те, що говорив Жванецький, методом спорі. Ну зараз, ви просто маніпулюєте цифрами. 90, 10, 10. Я попередив, що це я беру приблизно. Певна частина. Скажіть тоді 60-40. Будь ласка. Можна так говорити? Можна. Я вам скажу так. На мій погляд, більшість українських істориків, на жаль, чітко не визнають факти, які визнають меншість українських істориків. І навпаки в Польщі. А саме, те, що саме українська організація українських націоналістів Б спланувала цю акцію. А дії польської акції Крайової, які теж носили ознаки геноциду, це була реакція, тобто відповідь. Коли українці 11 липня 1943 року оточили певне село і церкву, в якій зібралася більша частина цього села, її спалили, а тих, хто намагався врятуватися, стріляли, а потім ще використовували інші методи, ви про це знаєте, не буду зараз говорити, то те, що потім діяла армія Крайова в менших масштабах і так далі, з різних причин, але це була відповідь на ці дії. І тут цей факт, коли буде визнаний навпаки більшою частиною українських істориків, а як я вже говорив, і коли більшою частиною польських істориків буде визнано факт, що значна міра відповідальності за те, що українська радикальна частина українського суспільства змушена була користуватися методами терору, а пізніше геноциду, через хибну політику польського уряду впродовж віків, а особливо в 20-30 роки. От коли обидві сторони визнають ці тези, керуючись бажанням, перше, дізнатися істину, друге, знайти шлях до примирення наших народів, бо це, крім моральної сторони, це в загальних інтересах наших сьогодні народів і суспільств. Але чомусь наші інтелектуали, історики, не знаходять в собі сил і мужності
і польські інтелектуали. Ще прилетіло нашим інтелектуалам. Можна я відповім? І польським, пане Юрію, так само. І польським так само прилітає я від мене. Я намірно по часу. Я говорю менше, Олександр говорить більше. Давайте, добре, я висловив цю тезу. У нас демократія, я дуже толерантний. Я висловив цю тезу до кінця. Так от, це називають перебирати вчерний час опонента. Пане Юрію, на мій погляд, не належить до тієї меншості українських істориків, які готові визнати міру своєї відповідальності. Я належу до тих, я маю достатньо історичну ерудицію і володію елементами історичної аналізу. Я історик музики і володію навчений інструментами історичного мислення, історичного аналізу. Тому я можу фактів не так багато знати і пам'ятати. Але я цим володію і відповідально кажу, що я належу до тієї частини меншості польських істориків і діячів, які визнають свою міру відповідальності. От м'яч на вашому боці. Дивіться, тепер, значить, по-перше, ви зараз починаєте вішати ярлики. Відповідаю, що я, як український історик, визнаю, дивлячись вам в вічі зараз, і говорю, що ви зараз використовуєте метод ярликів. Як український історик, доктор історичних наук, член наукового товариства імені Шевченка, визнаю відповідальність УПА за терор проти польського населення на Волині. Так, але так само наголошую на тому, що це була війна з етнічними чистками. І поляки здійснювали подібні акції, про які ви так розповідаєте, загнали, розстріляли з полицької. Дайте мені сказати. Ваштон неприпустимо, я вибачаюсь. Ваштон, коли говориться про людські жертви, так ви ж так говорили про це. Поляки, але говоріть це нормальним тоном, відповідним до теми, якою ми говоримо. Ні, ну давайте, давайте толерантніше. Ми хочемо навпаки досягти консенсусу. Ну як можна толерантність, коли людина не дає мені слово сказати? Я вам даю, але ви використовуєте зневажливий тон по відношенню подій, перед якими треба схиляти голову. Ще раз, схиляю голову перед тими українцями, яких закатували поляки. І поляками теж. І поляками, я про це говорив. Так. Яких закатували поляки. Яких поляки почали катувати на цих територіях, починаючи з періоду пацифікації. Пік припав на 1942-47 роки. Тому, ще раз, тепер, даючи відповідь на ваше питання. Серед українських істориків дійсно є різні погляди. Є погляд Ярослава Грицака на це, який дотримуються формули «вибачаємо» та «просимо вибачення». Є погляд Володимира В'ятровича, який так само за цю формулу «вибачаємо», ось і «просимо вибачення». Але питання до польських істориків. До частини польських істориків. Тому що крім Гжегоша Матики ви нікого не можете назвати. Я зараз не назву. Хто з польських істориків готовий я вам висловити, довідку, будь ласка, готовий висловити судження подібні до таких, які висловлює в даний момент. От висловлюю я і висловлює далі, отже, Ярослав Грицак. Ще один момент. Чи піднімає український уряд питання про те, що, слухайте, а давайте визнаємо дії польської влади проти українців геноцидом. Це м'яч іде передача з боку Польщі. І про це говорив на початку передачі Вадим Жоржевий, що поляки ні звідки знову починають піднімати це питання. Це неправда, що ні звідки. Ну як це ні звідки? Ви самі собі заперечуєте. Ця тема упродовж тривалого часу. Чому ми зараз з вами тут? От ви зараз перебуваєте мене. Будьте толерантні. Я толерантний. Ще раз, послухайте. Я просто, дивіться, Вадим воно Жоржевич, зайде. Можна якось завершити, якщо ви не сприймаєте живий діалог. Чому? Діалог зараз. Я вас слухав. Скільки ви до цього говорили? Я вам просто уточнюю. Скільки ви до цього говорили? Наступного разу я просто буду зацікавити, скільки ви до цього говорили, ось скільки говорив я. Пане Юрію. Так от, ще раз, чому ми тут? Я бачу, що ви не хочете вести живу дискусію по розумінню. Я веду з вами дискусію зараз. Чому ми зараз тут? Ви ж мені не даєте слово сказати. Але це інше питання. Зараз мій час, я зараз вам, мені Вадим Жоржевич дав можливість відповісти. Я розумію, чому ми тут. Тому що польською владою почало підніматися знову питання спекулятивне. Стосовно. Ви окреслюєте і вживаєте, дозволяєте собі вживати. Польською владою, ким ви прагнете примирення чи ні?
Та звісно, вибачаємо. Навіщо ви вживаєте що? Зараз такі різкі негативні? Які різкі негативні? Ну, спекулятивно. Це ваше оціночне судження. Польська влада ну, чому піднімає можна, це питання чому зараз. Чому не можна толерантніше висловити та як? Свою думку? Давайте, давайте польська влада піднімає це питання. Піднімає. Ну, піднімає це питання. Все, ну, я ж за те. Формула. Вибачаємо і просимо вибачення. Ми перепрошуємо за події, те, що ми робили в 42-47 році стосовно польського населення. Польська влада перепрошує за те, що вони робили на українських землях 42 по 47 рік. Прекрасна вибачаємо формула. Просто вибачення. Прекрасна все. Формула. Я ви згодні підтримую. З такою формулою, Олександр Іванович? Я повністю згоден з такою формулою, але я хочу просто навести факти. Ця формула використовується польським і українським урядом, починаючи з 90-х років. Так чи ні? Ні, не примирення... так. Тому що, увага, послухайте. Поляки вимагають від українців вибачень. Вони самі не вибачаються. Ні, послухайте. Примирення було на рівні Квасневський Кучма, наших президентів. Були відкриті пам'ятники так. На могилах полеглих українців у Польщі. Так. І президенти на рівні верхівки це визнали. Але так. Ця формула повинна спуститися з нашої еліти на всі щаблі суспільства. А це неможливо. За умов, що ми не розставляємо крапки над «і», що ми замазуємо ситуацію в цілому. Ну от ми всі винні, і ті винні, і ті винні, давайте вибачимося і все. Так це не спрацює. Тільки коли буде, так має бути, тільки коли має бути досліджено все, що сталося, проведена ексгумація, і визнана не так, що поляки говорять, полегло не тільки Матика, ви базуєтесь в основному на Матикові, є інші дані. Це ви базуєтесь, щоб... ви ж іншого не знаєте просто історію. Я ви знову переходжу. Олександр Іванович, ну дійсно. Ну він же мене перебив багато не... разів, я тільки один раз. Добре, добре. Мені здається, що ми вже нормально дійшли до фіналу. Та нормально, треба зійти з залізобетонної позиції, яка накидає тінь на плетінь. Тобто, має бути дослідження, має бути чітко сказано, що... Те, що я вам сказав, і ви з цим погодились, тільки ви це висунули на... Та знову ярлики. Не переходьте на особистості, шановні. А я не про... Я тільки... Ну, я засвідчив вашу дію. Я не сказав вашу... Моя дія. Вибачаємо і просимо вибачення. Ще відповідальність ще українців перед польськими жертвами, ще поляків перед українськими жертвами. Перед українськими. Все. Ну, здається, що... Ні, не все. Не все, пане Юрію. Це моя точка зору. Не все. Я головну тезу наголошую, що цей конфлікт багатостолітній, і особливо, який загострився в 20-30 роки, перейшов у фазу дій, які підлягають, мають риси геноциду, саме внаслідок спланованої акції української організації українських націоналістів Б. От з цим ви погоджуєтесь? З цим погоджуюсь, так. Тому що до того поляки окупували ці території. Ну, все, якби слухайте, Польща ці території не окупували, цього конфлікту помови, не було. Оце головне. Дивіться, якби Польща ці території не окупувала, якби не проводили політику пацифікації осадництва, цього конфлікту б на Волині не було б. Все, я про згоден, це мова. Але не можна це в одному реченні. Одному реченні покладати речі, які стосуються десятків тисяч загиблих. Та ми про інші речі говоримо які зараз. Ми говоримо, послухайте, чітке окреслення. В 20-30-х роках та польський... Та ми не за 20, ми говоримо за 42. Ми говоримо ви про посилає, причини... Ви тільки що посилалися на 20-30-ті роки. Олександр, ви ж якісь... 20-30-ті роки не було причини, ознак геноциду в діях польської влади. Так і в 40-х роках не було ознак геноциду в діях української армії. Все. Як не було? Ким це доведено? Ким це доведено? Ну як? Ким це доведено? Послухайте, я тільки що вам... Ким це доведено? Я вам сказав... Рафаель Лемкін, автор терміну «геноцид», він вважав дії УПА на Волині геноцидом? Скажіть, будь ласка, вважав чи ні? Значить, послухайте. Хто використовує термін «геноцид»? Поки ви крім в одному вас, фрагменті нашої розмови говорите так, а в другому фрагменті нашої розмови говорите ні, от тоді це примирення що буде так? Лише що бажанням. Дозвольте, панове. Треба звести А і Б. Так, сказав, ми зводимо А і Б. Я ж намагаюся звести, ви від цього відмовляєтесь. Можна... Для вас, дивіться, от я роблю висновок, що для вас українці – це люди, які чинили геноцид, ось а поляки – ні. Так, ви ні, згодні? Ні. Так, ви щойно про це говорили. Ні, я говорю, що винні, дивіться, ви не вдумали, що винні обидві сторони. Це моя принципова позиція. Так. Ви згодні? З цим згодні. Все, згодні. Згоден. Обидві сторони мають вибачитися. Ви згодні з цим? Згоден. Ну, все, ну про що то? Ні, не все. От коли ви розводите руками все, це те, що вже ми проходили. Все буде тоді. Коли? Коли? Ну, більше... А ексгумувати тіла треба, безумовно, порахувати треба. Все безумовно, треба. Так. Безумовно. І крім того, безумовно, і крім від того. Волині до і крім того, до Сян. Більшість української наукової спільноти, а потім довести це до громадськості і політичної, що
причиною і започаткували дії, які мають ознаки геноциду в 1942-43 році, започаткувала ці дії ОУНБ. А відповідь польської сторони, дії польської сторони, які теж мали ознаки геноциду, були вторинними і як відповідь на ці дії. От якщо це буде сформульовано чітко, от після цього. Дивіться, але от ті дії, польський які... наратив, Олександр, що... Ні. Це не польське. Як це не польське? Це польська позиція. Почекайте, дайте мені сказати. Але, от те, що... Але, я би в кінці сказав, дії УПА і ОУН були обумовлені багатовіковими чинниками, які існують між нашими народами. Їх врешті потрібно в 21 столітті нормальним, мирним, розумним шляхом взяти і вирішити. Тому що, слухайте, мені здається, що німці з французами за Ельзас і Лотарингію воюють стільки ж, скільки ми з Польщею по іншим різним містам. Ну, погодьтеся. Я дуже прошу, щоб ми в 21 столітті, по-перше, відповідали тому рівню людської свідомості, якої вимагається 21 століття. Тому я, приближуючись до примирення в фіналі нашої програми, почну з компліментів. По-перше, з розумними людьми дуже приємно, тому що моє питання про ексгумацію нашу вона підняв Олександр Іванович, він відчув, до чого я веду, а ви відчули, до чого я маю привести, ну, бо так воно має бути, з приводу примирення прикладу франко-німецьких відносин. Розумієте, мені здається, що ми маємо просто взяти оці історичні всі речі, зробити в спокійній, нормальній манері. Хтось доведе свою точку зору, хтось свою. У нас у кожного, у радикального історика своя аудиторія, у більш поміркованого своя аудиторія. Точно так же, як і я. Я не сприймаю жодних ніяких дуже радикальних. Я не можу. Мені від того, якщо ви кажете щось, на що можуть образитися поляки, я відчуваю якусь штуку. Коли там поляки кажуть щось, на що можуть образитися українці, я відчуваю якийсь дискомфорт. Я за те, щоб ми були, щоб ми були інтелігентними, ерудованими, досвідченими, розумними людьми. Я дякую всім, хто подивився. Я дякую Олександру Полячку і Юрію Митрофаненку за таку гарячу дискусію. У нашій програмі ще такої дискусії не було. Але я дуже вдячний вам. Вони мають бути такі розмови. Вони мають бути. Іноді навіть в різких якихось моментах, але я певен, що все одно ми цивілізовані люди і ми маємо обов'язково дійти згоди. Це був Мурований Лів. Побачимось.